щодо відшкодування 50%, то 50% ще відшкодовує держава. Таким чином, комунальні послуги родинам загиблих героїв відшкодовуються повністю. Також родини отримують грошову винагороду, тому що кожному із них присвоюється звання почесного громадянина міста. Також вони отримують матеріальну допомогу. Крім того, родини героїв можуть оздоровлюватися у санаторно-курортних закладах, які вони оберуть. І ми відшкодовуємо вартість, будемо відшкодовувати вартість цього оздоровлення. Пане Михайле, і, власне, далі йдеться про медикаментозне забезпечення. Трішечки більше, що у сфері медицини зможуть отримати родини героїв? Так, хотів би сказати, що основними виконавцями цієї програми є управління праці і соцзахисту, управління охорони здоров'я та департамент освіти. І кожен у своїй частині має ту чи іншу місію. Що стосується охорони здоров'я, то в даному випадку вона має забезпечити медикаментозний супровід лікування за потребою. Якщо, наприклад, члени родини, діти, матері чи дружини будуть проходити стаціонарне лікування, то медикаменти, вартість медикаментів будемо відшкодовувати з бюджету громади.